Рідкісна копія твору Марселя Пруста «У пошуках втраченого часу» піде з молотка. Наступного місяця лот планують продати на аукціоні у Парижі. Стартова ціна – 400 тисяч євро. Французький письменник почав писати романи ще 1908-го, а закінчив за 14 років. Унікальність копії, яку виставили на аукціон, у тому, що вона містить декілька листів автора до газет із проханням надрукувати твір бодай частинами. Письменник навіть пропонував за це гроші. Тоді Прусту відмовляли майже всі видавництва, до яких він звертався. Це оригінальне видання Марселя Пруста «У пошуках втраченого часу» – одне з найрідкісніших. Книга надрукована на японському папері і тривалий час належала Луї Бруну, який був другом Пруста. Саме тому в цій книжці є кілька сторінок рукопису французького письменника.